У Черкасах презентували першу публічну консультацію. Радитись з містянами взялись громадські організації та влада. Для початку у черкасів запитають, де облаштувати ярмарок на площі 700-річчя. Що таке публічні консультації? Чому їх не було раніше? Та як думка городян впливатиме на рішення міської влади? Про це дізнаємось у програмі «Тема дня». Вітаю! Мої співрозмовниці – регіональна координаторка активної громади Інституту Республіка Марина Гур'янова та комунікаційна координаторка активної громади Олександра Дем'яненко. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Добрий вечір. Пані Марино, давайте одразу пояснимо глядачам, що таке публічні консультації. Публічні консультації – це інструмент участі громадян в прийнятті рішень, це інструмент побудови довіри містку між владою і громадою. Це момент такий, знаєте, можливо, той інструмент, якого зараз не вистачає для того, щоб поступово долучати громадян таким комфортним для них шляхом до вирішення тих питань, з якими вони стикаються щоденно. А для чого потрібні публічні консультації місту? Місту це потрібно для того, щоб вони все-таки приймали ті рішення, які потрібні містянам, і, можливо, десь економили свій час в тих рішеннях, які не знають вони, як вирішити це питання. Це також для міської влади може бути мотивацією, і є мотивацією в багатьох містах, бо ми працюємо не тільки в Черкасах, а й в 30 інших містах України. І це мотивує міську владу просто економити десь свій ресурс таким чином. Пані Олександро, чим публічні консультації відрізняються від громадських слухань чи громадських обговорень, наприклад? По-перше, хотілося б зазначити, що сьогодні в Україні відбувається реформа з децентралізації влади, і вона передбачає передачу зовсім інших обсягів повноважень на місця. Відповідно, це не лише повноваження, а й також відповідальність за прийняті рішення. І, власне, одним із інструментів, який сприятиме більш ефективному виконанню повноважень місцевими органами влади, є якраз залучення громадян до прийняття рішень. І от публічні консультації – це один із таких дійсно легких способів залучити якомога більшу кількість людей до певних обговорень. А якщо ми говоримо про такі більш формалізовані форми, як громадські слухання, до прикладу, то вони визначені законом, вони передбачають те, що завчасно мають бути вони оголошені, люди мають зібратися в певному конкретному місці, має бути певна визначена кількість містян тощо. А публічні консультації на сьогодні – це є та форма залучення громадян, яка певною мірою легша, тому що вона може бути тривала в часі, вона може бути проведена різними способами, вона може охопити значно більший спектр категорій різних населення, громади безпосередньо. Але законом вона ще на сьогодні не визначена, і на сьогодні є законопроект, розроблений, поданий Кабінетом міністрів України, але він перебуває на розгляді в профільному комітеті Верховної Ради, але він чітко регламентує порядок проведення публічних консультацій, обов'язок загалом органів місцевого самоврядування радитися з громадянами щодо певних рішень. І, власне, після того, як цей закон буде прийнятий, то не лише на локальному рівні, а й на рівні всеукраїнському цей механізм буде запущений. От для прийняття деяких рішень обов'язкове проведення громадських слухань, там, наприклад, перейменування вулиці, тобто питання спірне для громади. В таких випадках ці слухання мають принести певний вплив на рішення міської ради. Як у випадку буде громадських консультацій? Публічні консультації – це така форма комунікації, яка передбачає дорадчу таку функцію. Але от в умовах публічної консультації, яка на сьогодні в Черкасах запущена, і та, за яким принципом працює загалом Інститут Республіка, проводячи ці заходи, загалом першопочатково процес початку публічної консультації передбачає укладання меморандуму з міською радою. І, власне, орган місцевої влади, який його підписує, зобов'язується це рішення втілити. Тобто, це перший крок. Через те публічна консультація, проведена таким шляхом, вона має бути втілена. Відповідно, люди відчують свій вплив на те, що їхні побажання будуть враховані і реалізовані. Сьогодні ми до розмови хотіли ще долучити заступницю міського голови Людмилу Бордунос. Вона не змогла прийти на ефір, але відповіла на наші питання телефоном. Отож, послухаємо, який вплив
підсумки публічних консультацій матимуть на рішення міськвиконкому. Підписала меморандум із Інститутом Республіки. Це є така громадська організація, яка також представлена в Черкасах. По співпраці ми з своєї сторони забезпечуємо йому проведення міських публічних консультацій, тобто приймаємо владу рішення, що так влада хоче почути думку громади з того чи іншого питання. Даний інститут разом з іншими громадськими організаціями, які долучаються до співпраці, от по конкретній публічній консультації, яка у нас проходить по площі 703, чи відносно ярмарку, допомагає молода Черкащина громадська організація, проводять своїми ресурсами ці публічні консультації. Меморандум – це співпраця між громадськими організаціями і владою. Що ж, пані Марино, чому виникла потреба підписати меморандум? З підписання меморандуму взагалі починається співпраця в будь-якому місті по цьому проєкту у Інституту Республіка. Ми провели перемовини з декількома представниками, очільниками департаментів, з двома заступниками міського голови. І, в принципі, вони виявили бажання, вони зрозуміли, наскільки це може бути їм цікаво. Було пропрацьовано нами ряд питань, це не перше питання, воно перше винесене, але не перше те, яке ми розглядали до того, щоб винести його першим. Перше питання, яке ми намагалися запустити до Дня міста, це було встановлення стели, яка вже виготовлена. Стела «Я люблю Черкаси». І на сьогодні вона не встановлена. А чому, на вашу думку, влада раніше не запроваджувала публічні консультації? Чому не запроваджувала? Я вважаю, що, по-перше, сама процедура не була настільки, можливо, популярною. Да? Тобто, і все-таки ініціатива наразі, після того, як ми вже проінформували, має виходити від влади. Тобто, от таке питання є зараз з площею. Людмила Іванівна там в соцмережах написала, ми б хотіли проконсультувати. Чи готові громадські організації підтримати? Якби ми зголосилися, ми і молода Черкащина, вони опитування провести, але ми все робимо зараз разом. Ми, звісно, своїм онлайн-інструментом «Ваша думка». І, в принципі, якби чому не хотіли? Тому що, мабуть, просто настав час. Там Хмельницький це робить трошки довше. Другобич взагалі там по будь-яких питаннях зараз консультується. Полтава там вибирала назву аеропорту свого. Тому, я вважаю, що просто ми маємо зараз радіти тому, що це в нас з'явилося. От, скажімо так. Ми також у Людмили Бордунос запитали, чому раніше ця ініціатива не була впроваджена. Прошу послухати. Для того, щоб воно було, тут потрібна політична воля. Виникла політична воля. Питання зараз в процесі роботи, по яким будуть організовані публічні консультації. Департамент освіти відкликнувся про проведення публічних консультацій. Вони вважають, хочуть проконсультуватися в громади відносно питання реорганізації бібліотек, відносно питання того самого нашумівшого по перейменуванню зоопарка. Тобто є багато питань, які потрібно чути думку громади. Я маю на увазі під політичною волею, це те, що місто наше нарешті дійшло до того, що хоче чути думку громади в нові способи, які вже працюють по всьому світу, які працюють також і в Україні, і успішно працюють. Той, хто їх організовує, той і повинен прислуховуватися до думки громади. Тут рішення буде приймати по різним напрямкам, або керівництво департаментів, або виконавчий комітет, або Черкаська міська рада, якщо питання, по якому проведена публічна консультація, стосується прийняття рішень саме радою. В випадку площі 703-я, де саме бути ярмарку, да, району 703-я, чи біля площі, чи відведеному раніше біля ярмарку місць. Багато суперечок, як і всередині виконавчого комітету було. Багато суперечок між виконавчим комітетом і реалізаторами, які проводять торгівлю на ярмарку. Однак потрібно все-таки міськвиконкому приймати до кінця року вольове рішення, де бути ярмарку. Я вважаю, що ось коли буде почута думка громади, який із варіантів більшість громади буде підтримано, більшість громади,
Той варіант має і підтримати виконком, і я буду до своїх колег на виконкомі достукуватися. Це, можливо, буде важке рішення. Можливо, якщо буде рішення не на користь, так сказати, реалізаторів, те, що вимагають вони здійснювати торгівлю безпосередньо на площі 700-річчя. Так? Якщо громада скаже, ні, ми там не хочемо бачити будь-який ярмарок, то влада, ідучи на той шаг, що буде приймати рішення про проведення ярмарку в іншому місці, розуміючи, що почнуться страйки, прикриття руху, влада буде розуміти, що вона захищає інтереси більшої частини мешканців міста, які висловилися. Олександро, є питання, чи є публічна консультація неупередженою? Адже жителів міста можна там вмовити на певну відповідь, або ті, хто проводять опитування, будуть упереджені. Як обійти оці неприємності під час опитування? Ну, власне, публічна консультація, яка проводиться в межах діяльності Інститут Республіка, це онлайн-опитування. Тобто є інформаційний ресурс, сайт «Ваша думка», який створений Національним демократичним інститутом NDI, і він контролюється фактично цією структурою. Тобто немає доступу до тої інформації, яка от в процесі голосування відбувається ні в кого, тільки в представників NDI, які, в принципі, не зацікавлені в будь-якому результаті. Що стосується висловлення думки самими громадянами, то мова йде про те, що консультація тривала в часі, вона від 2 тижнів до місяця триває, в залежності від того, яке питання виноситься і яку охопність ми розраховуємо отримати. І людина самостійно приймає рішення, яким чином вона хоче висловити свою позицію, який з варіантів відповіді обрати. В принципі, піар-кампанії теж однією з умов проведення публічної консультації є та, що лідери громадської думки, представники влади не мають відстоювати жодного із запропонованих варіантів. Вони мають прийняти будь-який, який обере громада. Тому, в принципі, ми вважаємо, що якісь спроби маніпуляції або примушування, вони мінімалізовані. Пані Марино, скільки триватиме ця публічна консультація по площі 700-річчя і які завдання ви собі поставили? До 25 листопада, з 6 до 25 триватиме ця консультація. Ми поставили собі завдання зібрати якомога більшу кількість голосів. Для цього ми популяризуємо і на місці, якби виїжджаючи на місце безпосередньо, спілкуємося з мешканцями, от ми в неділю були з декількома волонтерами, просто опитували. Якщо ти питаєш з нейтральної позиції, то немає, якби людина просто висловлює свою думку. От сьогодні ми, коли працювали зі студентами-соціологами, то там, звісно, вже йде таке, от знаєте, якби нас багато було вже, 17 чоловік, і от вони, як можна по-іншому думати, там, наприклад, людина думає. Кажу, ну от буквально от 2 кроки ми пройшли, і ця людина думає по-іншому, хоча ви мешкаєте в одному районі. Тобто тут якраз зібрати якомога більшу кількість голосів – це наше завдання Інституту Республіка. І, в принципі, показати людям, що можливо консультуватися, що можливо висловлювати свою думку, а владі, що можливо і потрібно консультуватися. Ну, якби це таке в нас завдання і така мета. Тепер поговоримо саме про механізм роботи із містянами. Ви підготували інформаційні оголошення, прошу режисера показати їх. На них є варіанти, які мають обрати респонденти та шляхи, як проголосувати за те, що вони обрали. Також ви проводите анкетування, про яке ви щойно говорили. Тобто, умовно, ви йдете в люди і запитуєте в людей, що вони думають. Хто допомагає вам проводити ці опитування? Ну, от на сьогодні те, що стосується вашої думки, то воно запущене. NDI, вони погодили питання. Це партнер Інституту Республіка. І ще в нас є варіант, тобто по посилці просто можна зайти і проголосувати. Другий варіант – це СМС. Це більш для тих людей, які не користуються, наприклад, з якихось причин. І третій варіант – це от опитування на місцях, тому що це популяризує. І, в принципі, для того, щоб уникнути оцього упередження, зголосився Черкаський державний технологічний університет, соціологічний факультет, допомогти. І сьогодні ми з першокурсниками перший день працювали.
буде ще один день, тобто це не буде кожного дня. Скоріше всього, або п'ятниця, або понеділок. І потім буде узагальнено весь результат, презентовано. І я так думаю, що, в принципі, на сьогодні у нас скільки по опитуванню онлайн? Близько 200. Близько 200 онлайн, і сьогодні ми опитали також 200 людей офлайн. Міста по-різному консультують. Є і 500, є і 1000. Є й 200. Тому якби ми вже 400 людей опитали по одному мікрорайону. Це не загально, якби міська, да, консультація, але ми вже зробили якусь роботу. І вже є. Не буду, збережу інтригу, говорити, яке на сьогодні питання більш підтримане, тому що якби ще триває консультація. А от ви згадали про студентів-соціологів. Чому саме їх обрали для співпраці? Насправді, ну, по-перше, це для них практика, вони будуть цим займатися надалі. Для них це перший курс, це якраз та неупереджена, мабуть, думка, це відкритість. Ну, все відбувалося, незважаючи на те, що було холодно, дуже в такій відкритій, класній атмосфері. Ми буквально там за півтори години опитали 200 людей, і люди йдуть на контакт, і вони розуміють, що це волонтери, що якби ті самі були ситуації, коли стоїть реалізатор, опитують реалізатора, і поряд опитують людину, яка купує, і людина, яка купує, говорить: "Я хочу, щоб перенесли". Тобто реалізатор стоїть і слухає. Є містяни, які хочуть, щоб залишилось, бо це зручно. Є містяни, які говорять, що вони хочуть, щоб площа мала якийсь інший вигляд. А чи є байдужі черкасці взагалі до цього? А чи багато їх? Небагато. Ну, от були такі, що спішили, і були, якщо відсотковому, якщо так можна, да, ну, відсотків 5, може, ті, які говорять, мене це не цікавить, або я не з цього району. Тоді інша аргументація, що це перша консультація, і, будь ласка, ну, тут як ви, якби ви були мешканцем цього району, ви б хотіли, щоб на вашій площі був ринок, чи ви б хотіли, щоб тут щось інше було? А про які саме питання йде мова, озвучте їх. Стосовно опитування, які були в опитуванні? Опитування, перший варіант – це щоб на площі 700-річчя залишився ярмарок постійно діючий. І друге – це те, що він має переміститися між будівлями Черкас-Міськгазу, там, де він і має бути. Але міська рада на сьогодні, в зв'язку з тим, що позиція декілька разів намагалася перенести його, і реалізатори, і вони говорять, що є деякі містяни, які підтримують те, щоб і зголосилися про те, щоб ринок там залишався, ярмарок, верніше. Ну, якби, от тут таке питання. Тобто, чи залишити, чи перенести? Але міська рада говорить про те, що в разі, якщо ярмарок там залишиться, вони в будь-якому випадку будуть виносити на сесію і питання облаштування. Тому що на сьогодні якби це все торгується, в разі, якщо все-таки вирішать там залишити, що там буде щось більш таке вже сучасне і більш естетичне, не так, як це зараз відбувається з асфальту, в основному торгівля. Перед тим, щоб визначити певні питання, ви спілкувалися з ким ви спілкувалися, щоб ці питання визначити от для опитування? Ну, можливо, Олександра скаже, з департаментами. З ким ви спілкувалися, щоб визначити чіткі питання, з якими можна йти до містян? Ну, фактично, з приводу вибору саме цього питання, то це була більша ініціатива Людмили Іванівни Бордонос. Тобто вона до нас звернулася з проханням саме це питання проконсультувати. Тобто представник міськради, так? Так, але ті ініціативи, які ми пропонували іншим департаментам, це, зокрема, департамент архітектури і комунальне підприємство «Дирекція парків», з якими ми намагалися винести на публічну консультацію питання встановлення стели, то там ініціаторами були ми. Але ми в тісній комунікації перебували із директором департаменту, із директором дирекції парків, спільно з архітекторами, дизайнерами напрацьовували варіанти, як і де, в яких місцях вона могла би бути встановлена, зважаючи на її вагові параметри, зважаючи на її розміри. Але в кінцевому підсумку консультація поки що не активна. На певний період часу вона відкладена. А саме по випадку площі 700-річчя, окрім міськради, які ще були сторони?
З ким ще це була ініціатива? Спілкувалась з директором комунального підприємства Ринки, КП Ринки. Тому що, ну, реально, якби це людина, яка комунікує, це саме перше було, що я зробила після того, як це виїхала на місце з ним, він повністю розповів про те, яка ситуація, що тут там їм некомфортно, і тут маленький потік, і так далі, вони не хочуть переходити, що людей 900, якби, і що всі вони говорять про те, що, якби, от, треба там залишити. А, в принципі, має він знаходитись в іншому місті. Ну, зараз міська влада готова, якщо підтримують містяни, перенести його фактично там, де він є, наприклад, залишити його там, де він є, або перенести його. От, ще було одне питання проміжкове між стелою і до якого ми плануємо повернутися, це питання бібліотек. Це ми з департаментом освіти обговорювали. Тобто, якщо береться питання на обговорення, береться не одна сторона, а от кілька сторін? Так, звісно. Це всі сторони, які є зацікавленими стейкхолдерами, ті, які, в принципі, впливають на це питання, ті, на яких це впливає питання. Тому що, якби, це коли ти починаєш пояснювати позицію кожного, да, то ти розумієш, що є якийсь обмежений ресурс, і, наприклад, там, наразі це площа, да, і вона реально може використана бути для ярмарку, вона може бути використана там, для якихось атракцій, вона може бути просто якби обладнана як місце культурного відпочинку. Але вона може і залишитись, але в якомусь іншому вже форматі, через те, що ті умови, в яких зараз відбувається цей ярмарок, торгівля, вони не є естетичними і навіть по санітарним нормам, я думаю, там мають бути питання. Пані Олександро, от згадували про електронне голосування. Після того, як буде проведено опитування, де ці всі дані будуть зберігатися, як ви з ними будете працювати? Загалом, перш ніж відповісти на це питання, хотіла ще з приводу попереднього репліку сказати про залучення різних сторін, стейкхолдерів, про те, що говорила Марина. Фактично, мова йде про те, що публічна консультація передбачає підготовку певних варіантів для вибору. І зважаючи на те, що ці варіанти потім треба реалізовувати, треба пропрацювати в експертному середовищі, наскільки ці варіанти взагалі реальні. Тому що якщо люди проголосують за варіант, який в принципі неможливо втілити, тоді це нівелює фактично ефект публічної консультації. Саме через те, от, власне, пропрацьовуючи будь-які питання, чи то зі стелою, чи то з бібліотеками, чи то з площею 700-річчя, треба було і на місце поїхати, і поспілкуватися з усіма, хто дотичний до цього питання, на чиє життя фактично повпливає проведення консультації. З приводу онлайн-голосування. Фактично, я вже говорила, інформацію про стан голосування має NGI, але за нашим запитом вони цю інформацію надають. І, власне, по закінченню консультації ми підсумуємо ті результати, які онлайн отримані, тобто через SMS-голосування і через електронний сайт, і ті результати, які ми напрацювали через анкети, опитуючи безпосередньо людей на площі 700-річчя. І підсумковою прес-конференцією ми оголосимо ті підсумки, які таким чином були зібрані. Марино, а куди потім передадуть ці результати? Ну, вони будуть публічно передані міській раді представнику. Я так думаю, що це буде Людмила Іванівна Бордунос, тому що це було ініційовано питання нею. І будемо спільно з прихильниками, можливо, того чи іншого варіанту виносити це питання на сесію, чи там, я не знаю, яким чином конкретно це питання вирішиться, але я так думаю, що це не буде такої прямо от передачі, да? Тобто це в публічному полі, це ж публічні консультації, будемо в публічному полі це все реалізовувати. Ви вже майже завершили цю процедуру публічної консультації. На вашу думку, наскільки для Черкас це буде ефективним методом? Я думаю, що задача якраз першої консультації в тому, щоб це було таким прикладом, да? І, ну, мені чомусь здається, що ми цей інструмент візьмемо і просто будемо користуватися, тому що насправді це просто.
Тут ми багато сьогодні говоримо, а прийти за посиланням, проголосувати, та робота вся, яка йде до цього, її ж не видно, правильно? Тобто задача наша – це гарний інформаційний супровід зробити, що ми намагаємося робити. Да? І якби, я так думаю, що для містян це буде легко і це приживеться в Черкасах. Там. Що ж, дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про публічні консультації в Черкасах. З вами була Анна Іщенко. До зустрічі в ефірі.